Супрадин Актив – комплекс вітамінів і мінералів. Містить вітамін С та цинк, які важливі для зміцнення імунітету. Карпатська джерельна. Доторкнись до молодості. Мене звати Денис. Мене звати Сашко. Ми дует. Бітінг груп. Ми друзі. Ми друзі насамперед, а у танцях дует. Приїхали з міста Луганська. Ми приїхали давно в Київ. Ну, з відомих причин, через обставини у зв'язку з воєнними діями, які там відбуваються. І ось надвечір у мережі з'явилося вражальне відео з Луганська. Місто у вогні. Терористи обстріляли житлові квартали Луганська. Місцеві з багатоповерхівок фільмують клуби диму. Чути вибухи. Перші бомбардування і обстріли багато чого було. Роз'їжджав країною з мамою, з сестрою. Тато залишався там. Там бабуся і дідусь були, яких треба було доглядати. Словом, історія довга і доволі таки сумна. Але зрештою, коли вже розібрався з усім цим, у батьків усе це якось більш-менш вийшло, що можна якось існувати жити, я сказав, що я їду, бо не хотів бути, ну, просто таким 19-річним хлопцем, який сидить на шиї у батьків тільки тому, що такі обставини. Приїжджаємо з однією тисячею, треба ж на щось жити, я влаштувався в магазин, приймав товар, розвантажував, допомагав усе в магазині робити, там була зміна від ранку до вечора. Усе, у вихідні працював на шиномонтажі, якась СТОшка, найзвичайнісінька. Приїжджали машини, там колеса крутив, розкручував, полірував, міг машину помити іноді. Я працював тоді просто вантажником на пошті, тобто це склад пошти. Величезний. Тобто той, який розподіляє на всю область. Під'їжджають там 100-120 фур за ніч. Оці 100-120 фур розвантажує приблизно, кажучи, зміна – 100 людей. Просто вмикалася музика, дуже часто так роблять, щоб робітники трохи енергійніше працювали і не засинали. І я просто танцював. І мені це подобалося. Ви не повірите, але я на цьому складі, я не можу сказати, що я такий: «О Боже, життя лайно, я помру». Та ти був сповнений позитиву, все було класно. Мамо, забери. Ні, ми телефонували, як справи. Супер, чувач. У нас просто було шалене бажання. Ми хотіли танцювати дуже сильно. Ми скидали один одному відео. Так, ми оцінювали, дивись, чого я навчився, у мене виходить чи ні. І ми нещодавно переглядали архіви. Наші архіви – це доволі смішно. А ще ми думали, що можемо чогось навчити один одного, хоча там усе дуже було сумно. Ми просто самоуки, типу, у нас не було вчителя, викладача, ми там... Нам ніхто не пояснював правильно, де от сюди ногу ставити, а де треба сісти, а де треба корпус. Просто навчайся від хлопців, якими ти захоплюєшся. Ми замотивувалися, побачивши хлопців Last Twins Duet. Наразі вони у світі топові танцюристи, і вони збирають таку аудиторію, і вони роблять найкрутіші речі. Просто, так? Усе. Це ікона. І вони були нещодавно у Києві, і ми такі: «Вау!» І з-поміж танцюристів є ком'юніті, там усі листуються, кажуть: «Хлопці їдуть, на Хрещатику об 11:30 вони будуть». А ми там танцюємо. Ми на вулиці ще танцюємо іноді з хлопцями. Вони приїхали зі своєю колонкою, з підтримкою, з таким усім. Вони почали качати, і зібралися хлопці. І наша мрія, щоб не просто наживо побачити, а потанцювати, ну, здійснилася. Просто вибух, я танцюю з ними. Він там зацінює, ти ловиш десь музику. Він такий: «Вау, це круто». Тобто ти розумієш, що людина, власне, на рівні, так? Та він, ось він, поряд із тобою, живий. Він навіть каже: «Вау, круто», підкреслив. Усе, ми після цього тиждень відходили. Я бігав, літав, я наче доросла людина. Така подія для таких, як ми, це... Я доросла людина, та я радів, наче мені 12, і мені купили якусь іграшку, яку я дуже давно хотів. А ще вони брали участь у цьому шоу.
І вони ж виграли. І ми такі дивимось. Ого. Ми такі, ну спробуймо. Ну, мо, спробуймо. Ми завжди цього боялися, це чесно. До нестями. Ти сумніваєшся, переймаєшся тощо. Але ми такі сиділи і у якийсь момент, слухай. Що має статися, так? Що я своїм онукам розповідатиму, що ваш дід – дурень, який просто не спробував? Ну, це буде соромно. Не стримуй себе, танцюй життя. А сила волі – це твоє натхнення та драйв. I won't dance, don't ask me. I won't dance, don't ask me. I won't dance, madam, with you. My heart won't let my feet do things they should do. Say, you know what? You're lovely. You know what? You're lovely. But oh, what you do to me. I'm like an ocean wave that's bumped on the shore, shore. I hold you in my arms, I won't ask. Ляч, там було дуже. Це круто! Адреналіну, от так. Мішано все, звісно, але дуже круто, дуже класно. Сцена, вогонь.